Добрий день. Сьогодні, у 23-ту річницю української незалежності, ми говоримо з провідними державними діячами, які вплинули на хід новітньої історії. Гість нашого ефіру в найближчі 20 хвилин – Олександр Турчинов, голова Верховної Ради України. Добрий день вам. Доброго дня. 23-ту річницю зустрічаємо в стані війни, хоча йшлося про те, що, можливо, до Дня Незалежності кровопролиття на Сході буде зупинене. Як ви вважаєте, воно буде зупинене дипломатичними методами? Ось наступного тижня відбудуться переговори, прямі переговори Порошенко-Путін, згодом переговори з Обамою. Це буде зупинене дипломатичними методами? Чи війну зупинять хлопці, які воюють на Сході? Чи, можливо, є якийсь інший вихід з цієї ситуації? Ви знаєте, безумовно, треба вести дипломатичні переговори, консультації і не припиняти шлях мирного розв'язання проблеми. Але скажу вам чесно, я не вірю в те, що можна досягнути результату саме на дипломатичному шляху. Тільки українська армія, Національна гвардія здатна завершити цю війну, повністю звільнивши територію Донецької та Луганської областей. Іншого варіанту, на жаль, реалістичного варіанту сьогодні не існує. Ви неодноразово говорили про те, що Росія тривалий час готувалася до війни. Що відомо про кінцеві плани? Чи це план просто дестабілізувати країну? Чи, можливо, завоювати частину країни? Які плани в них, на вашу думку? Росія веде війну не для того, щоб захватити Донецьку чи Луганську області. Сьогодні в цих областях повністю зруйнована інфраструктура, вони потребують мільярдних інвестицій для того, щоб хоча б відновити ті процеси, які існували до початку військових дій. Росію цікавить саме Україна як складова нової імперії, про яку вони мріють. І оця неадекватна формула сприйняття суспільства, ця формула нав'язування нової парадигми, парадигми агресії, парадигми жорстокості в новому столітті, це є найбільша, дуже серйозна небезпека не тільки для нашої країни, а й для колективної безпеки в самій Європі. І я ще раз хочу підкреслити, Путін веде війну проти всієї України. І його завдання – знищити незалежну, демократичну Україну. Україну, яка обрала для себе європейський шлях розвитку. Ви за останні півроку пройшли дуже інтенсивний кар'єрний шлях, який не проходять державні діячі протягом десятків років. Ви були виконувачем обов'язків глави держави тривалий час. Зараз ви очолюєте парламент в парламентсько-президентській моделі. Чи змінилися за ці півроку, змінилося ваше бачення майбутнього країни? Я бачила вашу заяву на зустрічі з лідерами Балтійських країн, де ви говорите про необхідність вступу України до НАТО і Євросоюзу. Хоча політична сила, до якої ви належите, партія «Батьківщина», ніколи не ставила перед собою, скажімо, таку ціль, як членство в НАТО. Наскільки трансформувалися ваші особисті погляди? Ви знаєте, що стосується перспективи членства в Європейському Союзі, то європейська інтеграція – це, до речі, була одна із стратегічних задач, в тому числі «Батьківщини». І сьогодні, коли ми говоримо про майбутнє України, у нас не існує альтернативи, крім саме європейської інтеграції. Ми обрали цивілізаційні цінності, ми обрали демократичні цінності. І саме шлях до Європи – це якраз та стратегія, яку ми повинні реалізувати. Ви знаєте, якраз ми отак рахували із Кабінетом міністрів, що протягом 5 років це був би реалістичний план саме вступу України до Європейського Союзу. Хочу сказати, що багато країн пройшло цей шлях за більш тривалий час. Але для України сьогодні, я ще раз підкреслюю, альтернативи нема. Що стосується вступу до НАТО, то дійсно, ви знаєте, змінюється позиція не тільки політиків, політичних сил, але ж, що дуже важливо, змінюється позиція суспільства. Ще рік тому у нас не було більшості в суспільстві, які б налаштовані було саме щодо членства в НАТО. Але агресія Росії змінює і сприйняття навколишнього світу, і змінює позицію багатьох українців щодо членства України саме в цьому блокі. Тому що для, наприклад, тих самих країн Балтії вступ НАТО став тим щитом, який відбиває агресію Російської Федерації. І сьогодні тільки система колективної безпеки, тільки система об'єднання зусиль всіх цивілізованих країн може зупинити агресію і поставити агресора на місце.
Тобто ви вважаєте, що реалістично для України стати членом НАТО? В якій перспективі? Це 10 років чи більше? Я вважаю, що якраз процеси європейської інтеграції, вони повинні бути синхронізовані з процесами євроатлантичної інтеграції. І саме от ці два напрямки розвитку, ці два напрямки реформування і економіки, і соціальної сфери, і сфери правоохоронної, в тому числі і оборонної сфери, призведе до того, що Україна стане повноцінним членом і Європейського Союзу, і НАТО, і наша безпека на багато років вперед буде захищена. Чи є думка така, що Росію це ще більше обізлить? Як ви вважаєте? Ви знаєте, коли ми будемо орієнтуватись на Росію, то у нас немає ніякої перспективи. У нас буде постійна дестабілізована ситуація, у нас буде постійна, знаєте, от така човночна формула просування, крок вперед, два кроки назад, і це безперспективно. Ми не можемо орієнтуватись на позицію Росії. Позиція Росії сьогодні демонструється на сході нашої країни. Позиція Росії демонструється в окупованому Криму. Це позиція агресора. І на неї орієнтуватись ми не можемо. Все, що могли, вони вже зробили. І я переконаний, що ми повинні орієнтуватись на інтереси виключно українців і виключно України. Інших орієнтирів нам сьогодні не потрібно. Стосовно настроїв у суспільстві, ви говорили, що змінилися погляди суспільства і політиків на те, як далі рухатися на зовнішній арені. Стосовно внутрішньої політики, перезавантаження. Понад 70% людей за перезавантаження влади. І в Україні відбудуться восени парламентські вибори. Водночас є ризик, що ці вибори відбудуться за старою виборчою системою Януковича. Чи будуть ухвалені найближчим часом зміни до виборчого законодавства, на вашу думку? Чи на цьому вже поставлена крапка? Ви знаєте, дійсно, виборче законодавство потребує дуже суттєвих змін. І дуже важливо було б, безумовно, ці зміни прийняти в парламенті. Але проблема полягає в тому, що маховік виборчої кампанії був запущений трошки раніше, ніж це було б необхідно. Спочатку нам треба було дійсно змінити закони, підготуватися до виборів і після цього вже запускати виборчий процес. На жаль, це вже відбулося і вже історія не має зворотнього напрямку. Тому ми повинні реалістично дивитися на те, що відбувається сьогодні в суспільстві, в парламенті. Політичні сили вже в виборчій кампанії. І саме тому вони дивляться на законодавчу діяльність сьогодні вже через призму своїх виборчих інтересів. І у одних інтереси, щоб були блоки, у інших, щоб блоків не було. Одні хочуть, щоб були мажоритарні округи, інші вважають, що тільки пропорційна система може в цих умовах забезпечити демократичність виборів. На превеликий жаль, дуже важко в умовах вже розпочавшоїся виборчої кампанії знайти консенсус в цьому. Ну і взагалі, ви знаєте, закони виборчі, безумовно, треба міняти до виборів, ані під час виборів, як це відбувається в цивілізованих країнах. Але в всякому разі, я вважаю, що все одно прийдеться повертатись до виборчих питань в парламенті, хоча б тому, що нам треба змінювати бюджет. Для того, щоб провести вибори, треба вносити зміни до бюджету і зібрати достатній ресурс для того, щоб все ж таки забезпечити проведення виборчих кампаній. Це може відбутися до 2 вересня, коли за планом має зібратися парламент. Чи це вже буде у вересні? Я прогнозую, що швидше за все це буде у вересні, хоча я не виключаю, коли будуть серйозні передумови для того, щоб зібрати парламент, зокрема, пов'язані з тим, що відбувається на сході країни, то, безумовно, це питання також треба буде включати до порядку денного. Тобто тема з відкритими списками, скажімо, вона закрита на ці вибори? Ну, скажімо так, шансів небагато, що вона буде проголосована і для цього набереться понад 226 голосів. Косметичні зміни які можливі? Косметичні зміни, ви знаєте, вони можливі тільки для того, щоб вже технологічно забезпечити виборчий процес. Ці зміни зараз напрацьовує Центральна виборча комісія для того, щоб не було проблем із друку бюлетенів, щоб своєчасно почали працювати виборчі комісії. Тому що фактично, ми вперше за цим законом проводимо дострокові вибори. І цей закон – це була компіляція свого часу пропорційної мажоритарної системи. І фактично, технологічно, він не розглядав формат проведення позачергових виборів. Тому, безумовно, саме технологічні зміни, я не виключаю, що треба буде проводити. Але ці зміни вже не повинні змінювати правила гри, які розпочнуться.
Тобто, скажімо, запровадження блоків чи зниження бар'єру розглядатися не буде? Як тільки буде оголошено про початок виборчої кампанії офіційно, а це робиться, я нагадаю, указом президента, то вже процес піде. Я нагадаю, що термін дуже стислий. Тобто це зжаті терміни і час на висування списків мажоритарних кандидатів буде обмежений днями. І вже по ходу цього міняти формат проведення виборів, ну це вже достатньо складно. Це може дезорієнтувати тільки і ускладнювати виборчий процес. Сьогодні головне, щоб вибори були чесними і прозорими. Я хочу сказати, що у нас, на жаль, довгий час була традиція, да, і підкупу виборців, скупки голосів. І потім люди дивилися, чому ж у нас корупція в парламенті. Тому що корупція починалася на етапі виборчого процесу. У нас дуже часто використовувався адміністративний ресурс. І ви знаєте, для мене було дуже важливо провести чесні, прозорі президентські вибори в нових умовах, в нових реаліях України. І я переконаний, що це вдалося. І це оцінка не тільки українців, це оцінка всіх цивілізованих країн. І головне, знаєте, що вперше в історії виборів України не було жодної скарги до суду щодо тих чи інших порушень, чи нечесності виборів, чи використання адміністративного ресурсу. Я дуже хочу сподіватися, що саме в такому форматі будуть проведені і парламентські вибори. Парламентські вибори будуть відбуватися в умовах, коли, наприклад, в Криму або в зоні АТО кампанія буде неможливою. Як з цим буде? Як буде виходити з цього парламент? Які будуть ухвалені, можливо, зміни у зв'язку з цим? Це безумовно проблема. Проблема полягає в тому, що на окупованій території в Криму, безумовно, проведення виборів буде неможливо, але ж і закон про окуповану територію не передбачає проведення виборів під час окупації. І, безумовно, саме пропорційна складова буде представляти всі регіони, в тому числі і Крим. І ви знаєте, що у нас на сьогодні все ж таки 50% парламенту буде обирати саме за пропорційними партійними списками. Що стосується зони проведення антитерористичної операції, я дуже сподіваюся, що к жовтню місяцю або ця зона буде ліквідована, або вона буде зведена до мінімуму. І саме там, де можуть відбуватись бойові дії, якраз це також потрібні технічні зміни до виборчого законодавства. Ми б могли міняти конфігурацію округів, де б могли збиратись окружні комісії, для того, щоб, безумовно, центр окружних комісій не співпадав з центром проведення бойових дій. Це логічно. І от саме такі технічні зміни до виборчого законодавства, вони дійсно конче потрібні. Стосовно мажоритарних округів, як обирати там представника за мажоритарним округом? Я ще раз підкреслюю, що сподіваюся, що в жовтні місяці все ж таки більшість мажоритарних округів в Донецькій, Луганській областях зможуть провести чесні, прозорі вибори. Але може бути таке, що парламент буде недоукомплектований кількома десятками депутатів? Може бути, що порядка 20 депутатів не будуть обрані до парламенту. Але я хочу сказати, що конституційна більшість, дві третини парламенту будуть працювати. І це головна ознака дієздатності Верховної Ради. Ви не вважаєте, що це вплине на легітимність парламенту, якщо в кількох? Я хочу сказати, коли понад дві третини парламенту легітимно обрано, то і парламент вважається легітимним. Це конституційна норма, це норма нашого законодавства. І, безумовно, бажано, щоб всі 450 депутатів працювали в парламенті. Але ми виходимо з тих умов, в яких сьогодні знаходиться Україна. І ті складнощі, ті проблеми, які сьогодні переживає країна, в тому числі і ведення військових дій, безумовно, вони зроблять свій відбиток на цьому процесі. Але я ще раз хочу сказати, коли ми повністю не допустимо втручання адміністративного ресурсу, коли ми зможемо дати можливість всім кандидатам, депутати, політичним силам, які будуть приймати участь в цьому процесі, проводити без обмежень виборчу кампанію, в тому числі, я сподіваюся, що саме виборці зроблять висновок із того, кого треба підтримувати. Хто говорить правду, хто говорить реалістичні обіцяє перспективи, чи ті, хто на популізмі пробують просто дезорієнтувати людей і в результаті повністю дестабілізувати ситуацію. Я дуже сподіваюся на мудрість наших громадян, на мудрість українців. Вибори в Україні, ну так традиційно склалося, вони, як правило, розколюють і суспільство, і політичне середовище. На вашу думку, чи можливе повтори
обговорення розколу між гілками влади на кшталт того, яке було 2005 році? Знаєте, безумовно, виборчий процес має свою специфіку і дуже часто, ну, скажімо так, він не завжди, так скажімо, сприяє консолідації в суспільстві. В той же час я вважаю, що сьогодні зовсім інша ситуація в Україні і інші виклики. Та агресія, яка сьогодні відбувається проти України, та війна, гібридна війна, яку Росія розв'язала проти нашої країни, вона вимагає того, щоб, незалежно від того, які політичні сили будуть приймати участь в виборах, які політичні списки, всі гілки влади повинні працювати як один кулак. Тільки це є запорука нашої перемоги. І саме, я думаю, що цей пріоритет, він більш важливий, ніж якісь там відсотки, якісь там рейтинги тощо. Чи правда, що йшлося про створення єдиного списку, в який би увійшли і ви, і Арсеній Яценюк, і інші політичні лідери, які знаєте, зараз у владі? На превеликий жаль, а може це і добре, да, стільки багато роботи, стільки багато навантаження, що чесно я вам скажу, що мені нема часу займатися виборчими процесами, підготовкою до виборів тощо. Але ж ви будете брати участь у виборах? Я сподіваюся, що буде знайдена нормальна формула участі всіх політичних сил у виборах. І головне нам не перетворити вибори, знаєте, знову на боротьбу поза правилами. Оцього не може бути. Ми повинні зробити висновки з нашої історії, з тих проблем, які ми мали довгий час, для того, щоб все ж таки вибори були саме конкуренцією програм, тих позицій, тих проєктів, політичних, соціальних проєктів, з якими йдуть політики і пропонують реальні речі суспільству. І це дуже важливо. Я хочу вірити в те, що все ж таки висновки зробили всі в всьому спектрі політики. Але ви бачите себе, в якому ви бачите себе? Ви знаєте, я ще раз хочу сказати, що я маю головну мету і задачу, щоб парламент, новий парламент був краще, ніж той, що є. Да. І коли наші громадяни беруть нових людей, я не бачу в цьому ніякої проблеми. Я ще раз хочу сказати, що у мене немає зараз часу, знаєте, там ділити списки чи перетягувати канати, кого, скільки і коли буде зареєстровано. Є час, я думаю, що ми з цим ще розберемося. Дякую. Великі суспільні сподівання теж на закон про люстрацію в органах влади. Ви наполягали на тому, щоб перше читання відбулося, чи буде друге читання і в цілому? Ну, безумовно, раз відбулося перше, то за регламентом Верховної Ради повинно бути друге читання. Інше питання, що закон треба буде працювати до другого читання. І, ви знаєте, треба все ж таки дуже прагматично підходити до вирішення цієї проблеми. Це важлива проблема для суспільства. І тут треба, знаєте, щоб не партійні гасла, да, домінували в цьому законі, а чітка позиція щодо очищення влади. І знаєте, коли шукати ворогів в минулому столітті, там в 70-х, 60-х роках, то час для цього вже пройшов. І сьогодні нам треба очистити владу від тої проблеми, тої деформації, яка відбулася саме за останні, мабуть, 10 років, за останні роки керівництва країною Януковичем. Тому що поки що цей закон, знаєте, там регулює якісь проблеми минулого століття, але він не зачіпляє тих суддів, які приймали неправосудні рішення. Він не зачіпляє, вибачте, коли міністр якби в уряді Януковича потрапляє під дію цього закону, а заступники міністра, деякі з них найбільш були пов'язані і в корупційних схемах, і в агресивних діях, якби вже не мають ніяких проблем. Ну, або, наприклад, члени партії регіонів потрапляють, а члени комуністичної партії чи комсомолу, наприклад, точніше, члени партії регіонів не потрапляють, а ви, наприклад, потрапляєте під цей закон. Справа не в тому, що, знаєте, хто там потрапляє. Я не вважаю, що комсомольці 70-х років, де, які живуть в іншій країні, мають, да, якийсь вплив на ті процеси, да, деформаційні процеси, які відбулися в останні часи. Тому я ще раз хочу сказати, тут треба зняти цю накіп партійних гасел, да, і виходити виключно з тих, хто останні 10-20 років, да, коли вже була Україна. Тому що всі вже були
Давіду. Всіх можна було побачити, хто що робив і хто на що був здатен. І я вважаю, що комуністів, безумовно, треба, скажімо, признати до відповідальності, а вже не ті, які були в 70-х роках, тому що серед них було дуже багато розумних, порядних людей, а ті, які співпрацювали з окупантами зараз. Оце відповідальність. Те саме стосується інших політичних сил, які фактично призвели до окупації, до агресії з боку Росії, які сприяли цьому. В цьому повна відповідальність. Питання корупції не можна обходити, питання неправосудних рішень, питання зловживання владою, питання терору силових структур проти власного народу. Тобто всі ці питання треба комплексно вирішувати в цьому законі. І ще раз кажу, ані просто, знаєте, записати 3-4 гасла, да, хто кого згадав і хто до кого має якісь претензії, чи для того, щоб там прибрати політичних опонентів. Тобто це повинно бути чесно і об'єктивно. І я вважаю, що, в принципі, до другого читання цей закон може бути допрацьований. Наостанок, що б ви сказали сьогодні українцям в День Незалежності? Дорогі мої друзі, знаєте, життя показало, що за незалежність треба боротись. Боротись від початку до кінця. І саме в крові, в паях, в дуже важких умовах сьогодні народжується непереможна нація. Непереможна нація українців. Я вірю в Україну, вірю в кожного з вас. Ми разом переможемо. Борітеся, поборете, фактично, це гасло цих днів. Дякую вам. Олександр Турчинов, голова Верховної Ради, був гостем нашого ефіру.